Мушу оголосити серйозну інформацію. Давай. Про те, що... Треба підписати. Ну, ти ведеш до правильної мети зараз, тільки ти дуже так прямо. Челендж, щоб нас було 200 тисяч до кінця березня, я не знаю, наскільки це реально. Якщо ви хочете, це може бути. Якщо не хочете, це... Ну, це ж але дуже в ваших силах. Але це ваш внесок в боротьбу з цією істерією. Справа в тому, що в нас не підписаних серед тих, хто дивиться, 42%. Тобто є потенціал в 42% тих, хто може натиснути, підписатися на канал, натиснути дзвіночок, поставити лайк, поширити канал. Та? Це А. Оце от так працює під час карантину, тим більше, що вам робити? Підписуйте всіх. Зрештою, давайте вже... По сусідах пройдіться. Так, давайте вже переїжджати з телека на споживання, ну, більш притомності, ніж от якоїсь там розповсюдженої зарази і постійно плюватися, що сказали на 112-му Ньюзвані Зікою або на якомусь іншому каналі. От. І ще дуже цікава штука, що у нас перегляди зросли вдвічі, це 4,8 мільйона переглядів за місяць. Ух ти! Угу. Вдвічі зросли. Так. Динаміка трошки підписки падає. Трошки падає так, на скільки там відсотків. Ну, падає. От. Так що є де крутити розходитися. Педалі. Крутити педалі. Тому з подякою за те, що ви утримуєте цей проєкт. З подякою, серйозною подякою, що ви утримуєте реально цей проєкт. Нагадаю, що підписка, розповсюдження інформації про канал, що є ось така штука. Незабаром, між іншим, мобільні оператори вже опанують частоти 800-900 Гц або МГц. Я тут не дуже МГц, сказав Самоділкін Антон. От. І після того інтернет швидкісний буде досяжний на більшій території України, ніж зараз. Зараз це якась така покоцана карта. Тобто ваші родичі, ну вітрянки я це називаю, але ваші родичі в селі, скажімо. Бо у тьоті Каті в селі Петрівка немає не те, що інтернету, там іноді зв'язок пропадає під горою, розумієш? І це прикро. Так от, в селах, просто в багатьох містах, в транспорті, громадському транспорті, в Києві, в метро з'явиться, коли його відкриють, ясна річ, 4G. І, в принципі, це значить, що ми у вас будемо присутні в гаджеті. В гаджеті це значить, що ви нас можете дивитися будь-де, і ваші родичі теж можуть дивитися будь-де, не чекаючи біля телевізора, прилипши попкою до дивана. І мало того, це інтерактивний канал, який, в принципі, є вашим і нашим, тобто громадсько-суспільним. Там-да-да-дам. От. І давайте щось крутити педальки. Нам до кінця березня лишилося не так багато днів. Сьогодні 20 число. Так. В березні скільки? 31? 30? Ну давай, 31. Давай. 31. Давай, та 31. 31. Тобто лишилося 11 днів, щоб досягти 200 тисяч і підписати більше людей. З перспективою того, що трошечки доведеться почекати, і ми будемо досяжні, що називається, в кожній прасці. Тобто в кожному гаджеті, тому що зараз у всіх смартфони, якщо хтось лишився, між іншим, серед ваших родичів, з кнопочним телефоном, або, як його називають, бабафон. Ну, моїй бабусі 80, і в неї кнопочний, я не думаю, що їй сильно треба. Ти не права. От зараз ти насправді ніт. Ну, я свого часу, пересадив, так би мовити, мамку з бабафона на планшет. Оце бабусі планшет можна. Єдиний нюанс, врахуйте, дуже важливий, що вони придурюються, мають властивість придурюватися. Тобто, а що тут треба нажати? Це колись, коли купляв телевізор новий в хату, то я теж на пульт мені. А що треба нажати на пульті? Я кажу, мені цікаво, хто перемикає канали, коли я їду, ну, в Київ. Ні, так? Ну це ж залученість. Те саме стосовно гаджету, тому що потім, як з'ясувалося, все там знаходилося, браузером людина користувалася, все було. Тобто понятно. Це... Надо бабусі планшет подарувати. Витратити півдня для того, щоб показати, як, що і до чого, це опановується легко. Якщо я зміг, то ви теж можете. Просто до бабусі треба доїхати в Кам'янське. Це стосується не тільки твоєї бабусі, це стосується всієї України. Та понятне діло. Тому що якщо ви хочете творити альтернативну реальність, треба її творити, не чекаючи, поки вам за вас хтось її зробить. От і все. Як я. Красиво.